Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами побуваємо на фермі. На фермі Едик і його сестричка Емма доглядають за тваринами. Послухайте і відгадайте, які тварини живуть на фермі. Хто це? Здогадалися? Це корова. І ще послухайте. А це хто? Так, це свиня. А це хто? Це вівця. Слухайте уважно. Хто це? Ця тварина каже «ме». Чи впізнали ви мене? Так, впізнали. Це коза. Її звати Еля. Едик і Емма випасали козу на лузі. Коза Еля щипала травку, і вони з Едиком і не помітили, що зайшли далеко і загубили Емму. Едик почав кликати сестричку. Ось так. Е! Допоможемо Едику покликати Емму, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. Для цього візьміть дзеркало. Широко відкриємо рота, граємо у бегемота. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Виконаємо почергово вправи. Жабка, слоненя. Жабка, слоненя. Жабка, слоненя. І остання вправа. Покараємо неслухняний язичок. Неслухняний язичок покараю. Шльоп, шльоп, шльоп. Молодці, малята! Щоб допомогти Едику покликати Емму, треба проспівати звук «е». Зверни увагу. Твій рот відкритий, губи розтягнені. Повітря проходить вільно. Цей звук можна довго співати. Е. Давайте разом її покличемо. Е. Емма. Нарешті почула. Емма принесла картинки. Вона залюбки покаже їх і нам. А ми з вами будемо називати, хто на картинці. Це ельф. Повтори. Це страус Ему. Це ескімо. Емма роздала картинки Едику і Елі. Скажи, у кого яка картинка? Повторюй за мною. У Елі Емму. У Емми ельф. У Едика ескімо. Малята, пригадайте, де ми з вами побували? На фермі. Як звали хлопчика і дівчинку? Едик і Емма. А як Едик гукав Ему? Правильно, е. Едик і Емма добре дбають про своїх тварин. І ви, малята, піклуйтеся про своїх улюбленців. На все добре, до зустрічі!